Червонокнижний ведмідь виступає на арені Запорізького державного цирку. Юристка однієї з громадських організацій Аліна Сорока каже, вперше його помітили під час вистави 21 квітня. Про це нам ми дізналися від волонтерів, які надіслали нам посилання на статтю, а також на сайт Державного Запорізького цирку, в якому було на головній сторінці висвітлено афішу з текстом, що вони використовують дійсно бурих ведмедів, тобто вони закликали глядачів відвідувати шоу. Аліна Сорока каже, ці тварини під загрозою зникнення, тому використовувати їх у комерційних цілях заборонено законодавством. За даними Червоної книги, в Україні бурих ведмедів залишилося не більше 300. Це бурий ведмідь, занесений до Червоної книги, як зникаючий вид під номером 671 в переліку. І тому утримувати їх просто в неволі або в напівневольних умовах – це має бути відповідні документи тільки про це. Волонтери надіслали звернення до Запорізького цирку і Міністерства культури з проханням надати дозвільні документи та припинити використання тварин у виставах, каже Аліна Сорока. На жаль, поки що не відповіли. Надіслали ми його 3 травня 2024 року. Наразі відповіді поки що немає. Місяця ще не пройшло, тому десь ще тиждень ми будемо чекати. Спілкуватися з журналістами Суспільного в Запорізькому державному цирку відмовилися. Втім, поза кадром пояснили, що на балансі закладу тварин не мають. А ведмідь є власністю артистки, яка придбала його ще до того, як у 2003 році тварину внесли до Червоної книги і має на нього всі дозвільні документи. Також зазначили, що останнє шоу із ним було 5 травня. Про те, що цирк не отримав тварин, підтвердили і в Мінкульті. Запорізький державний цирк не має на утриманні бурих ведмедів. Таку відповідь надало Міністерство культури на наш інформаційний запит щодо залучення у виставах цих червонокнижних тварин. Крім того, у відповіді зазначили, що на сьогодні відсутній порядок видачі дозволів на їх використання у цирку. Аліна Сорока каже, якщо так і не отримують відповіді від цирку, звертатимуться до правоохоронців. Будемо просити ініціювати перевірку в поліції, щоб вони здійснили перевірку умов утримання, де саме утримується ця тварина, в яких умовах. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.